Романтичні жінки навіть напередодні новорічних свят мріють про справжнє літо. А чоловіки... Їхня найбільш розповсюджена фантазія цієї пори року – новий автомобіль під ялинкою. Великий, презентабельний, бажано зі шкіряним салоном і потужним двигуном. З огляду на низку зимових свят, сьогодні автоподія віртуозно задовольнить бажання і дам, і кавалерів. Ми познайомимо вас з найсвіжішою новинкою D-класу. І не де-інде, а у сонячній Франції! Не прогавте! Сьогодні буде спекотно! Новий рік тим активніше автомобільні компанії намагаються відвести нас у найтепліші місця. Чи це такий подарунок, чи хитра тактика, вони не зізнаються. Та згодом, яка різниця? Поки у Києві морози, ми насолоджуємося сонячною французькою погодою. Ні, якщо ви думаєте, що будете спостерігати за тим, як я засмагаю, мушу вас розчарувати. Але на нас чекає дещо не менш цікаве – знайомство з новим флагманом модельної лінійки бренду Kia. На європейському ринку новий седан Kia дебютував під час минулорічного паризького автосалону. Тоді публіці показали автомобіль, який прийде на зміну великому суворому седану Magentis. Оскільки останній був флагманом бренду, наступниця просто мусила підняти планку. Пітер Шраєр, головний дизайнер Kia, знав, чим зачепити клієнтів. Нова машина – виразна, нетрадиційна, але водночас її легко впізнати. Менш консервативна та доволі агресивна Optima швидко знайшла прихильників у цілому світі. В Україні офіційно автомобіль презентували під час столичного автошоу 2011, де він передбачувано став одним з найбільш резонансних дебютантів. Kia Optima швидко перетворилася на справжній магніт для нагород. Хоча вона всього рік дивує погляди автомобілістів, у її арсеналі вже чимало кубків та дипломів. І титул «Найкращий дизайн» від американських журналістів, відзнака «Кращий з кращих» від журі конкурсу «Автомотів Бренд Контест» і премія «Red Dot Design Awards» від німців з Європейського інституту дизайну. До речі, ця відзнака з Есена – такий собі знак гарантії на вишуканий стиль. Адже для автовиробника нагорода «Red Dot» все одно, що власний літак для бізнесмена. За останні декілька років автомобілі Kia закріпили за собою статус не лише доступних, а й дійсно якісних. І нова Optima лише підтверджує це. Одного погляду достатньо, аби зрозуміти, перед нами гідний конкурент для багатьох автомобілів D-класу. З ким новинка буде конкурувати найзапекліше, у корпорації Kia знають напевно. Однак тут ніхто не ставить за мету підкорити світ і посісти першість у автомобільній індустрії. Натомість звертають увагу на бажання реальних покупців і, що приємно, дійсно дослухаються до їхніх забаганок та порад. Kia – новий бренд на європейському ринку, особливо у Східній Європі. У D-сегменті такі компанії, як Audi, Mercedes та BMW, мають дуже сильну позицію, і в них лояльні покупці. І ми робимо тільки перший крок, щоб потрапити в цей сегмент. І, звичайно, клієнти німецьких преміум-брендів не перейдуть до нас. Але якщо власники BMW, Mercedes та Audi захочуть провести тест-драйв Optima, я думаю, вони залишаться задоволеними. Європейських автомобільних журналістів не дарма вирішили познайомити з новинкою саме зараз. Поки ви дивитесь цю програму, автовози з новесенькими Optima розвантажують у дилерських центрах Kia на території багатьох країн.
Звісно, першими придбати привабливий седан змогли саме жителі Південної Кореї. Та воно й не дивно. Але, як то кажуть, на все свій час. Гарні речі дівчата можуть говорити без упину. Саша, досить балачок. Швидше сідай за кермо і перевір, на що здатна ця красуня. Подивитися, як виглядає автомобіль, ви можете і без мене, адже він щойно надійшов у вітчизняну дилерську мережу. А от як він поводиться на дорозі, будемо з'ясовувати просто зараз. І я обіцяю бути прискіпливою. Французька поліція дуже сувора, але якщо я буду дотримуватись місцевого швидкісного режиму, то ніколи не дізнаюсь, на що здатна нова Оптіма. Однак вихід є, треба їхати в Альпи. Туди, де мальовничі гірські серпантини і менше камер спостереження. Красуня дійсно на щось здатна. Найкраще мене зрозуміють чоловіки, яким доводилось зустрічати дівчат не лише красивих і сексуальних, але до того ж і розумних. Нова Оптіма саме з них, адже автомобіль не лише має безапеляційно гарний вигляд, а й непогано тримається дороги. Двигун працює як швейцарський годинник – тихо і чітко. Мій екземпляр з автоматичною коробкою передач, яка перебирає швидкості майже нечутно, без поштовхів та затримок. І головне – як швидко мотор набирає оберти. Однак за якусь годину від гірських серпантинів обертом пішла й моя голова. Вибагливим українським покупцям пропонуватимуть один з двох бензинових двигунів – дволітровий на 165 коней та більш агресивний об'ємом 2,4 літра і потужністю у 180 сил. Трансмісія автоматична або механіка на 6 передач. Завдяки сучасним технологіям розробники досягли приємно невеликої витрати пального – від 7,5 літрів у змішаному циклі. Звісно, для дволітрового мотора з механікою. Витиснувши педаль газу до підлоги, стрілку спідометра можна покласти на позначку 210 км на годину. І хоч на всі частини автомобіля діє гарантія 7 років, особисто я раджу вам на українських дорогах такою швидкістю не зловживати. Із зовнішніми рисами і ходовими якостями все зрозуміло. Значить, час розібратися з інтер'єром. Відповідно до репутації серйозного автомобіля D-класу, Optima має безліч функцій, опцій, кнопочок. Та головне, що їх кількість не лякає. Всі органи управління розміщені логічно і дуже зручно. І, на щастя, не доводиться плазувати по салону, аби знайти клавішу аварійного сигналу, щоб подякувати блимавками якомусь люб'язному водієві. Сидіння комфортні, мультимедійний програвач справді багатофункціональний. А простору для водія та пасажирів просто дуже багато. Ділити автомобілі на чоловічі та жіночі – справа не дуже благородна. Але тут я собі дозволю слабкість. Kia Optima дійсно створена для представників сильної статі. Я в ній буквально тону, і масивні стійки могли б погіршувати оглядовість. Але сидіння регулюються, тому все нормально.
Яким би талановитим не був мій оператор, на жаль, цих відчуттів на відео не покажеш. Kia Optima дуже приємно і правильно пахне. Не новою тканиною, не дешевим пластиком, а саме дорогим автомобілем. І це лише плюс. Проїхавши декілька сотень кілометрів дорогами Південної Франції, автомобільні журналісти не приховують емоцій. Інтер'єр, просторий салон, гарна керованість – кожен має власну думку про те, за що Optima може отримати п'ятірку. Я думаю, що Kia Optima – це на сьогоднішній день дуже цікаве предложення в сегменті, тому що автомобіль відрізняється дуже ярким, смілим дизайном. Он очень хорошо укомплектован уже в базовой комплектации. Мне очень понравилась управляемость Kia Optima. Сначала я был удивлен, что такой большой автомобиль тестируют в городе с маленькими узкими улицами, где трудно разминуться, есть резкие повороты. Вот. Но потом оказалось, что несмотря на большие габариты, на Kia Optima очень удобно все это делать. На серпантинах, когда мы поднимались в горы, можно было на достаточно большой скорости заходить в вираж, раскручиваться. То есть ходовые характеристики мне очень понравились. Перша і, так би мовити, теоретична зустріч Optima з українськими прихильниками відбулась у вересні. А сьогодні автомобіль вже доступний у дилерській мережі Falcon Auto. Щоб стати власником седану, треба мати у гаманці щонайменше 25,5 тисяч доларів. Звісно, за базову комплектацію з механікою. Здається, суперників очікують довгі тривожні ночі. Навряд чи на українському ринку можна знайти подібний автомобіль за такі гроші. Маємо сказати, що D-клас в лінії Kia довгий час лишався вакантним. На зміну Magenta зараз пройшла Kia Optima. Це визначний автомобіль, автомобіль, який вже в базі має багаті характеристики. І дійсно, він має просто надзвичайний дизайн, який, що називається, head-turner англійською мовою. Це коли люди, бачачи автомобіль, вони оглядаються і дуже, дуже задоволені, і, мабуть, дуже потішені тим, що вони бачать. Усім залишатись на місцях! Запроторивши українських журналістів до далекої південної Франції, представники компанії Kia відкрили всі козирі. Але наша знімальна група змогла повернутися. Тож далі в ефірі іще одна прем'єра. Автомобілі Kia розраховані на будь-якого покупця – від студентки-білявки до солідного бізнесмена. І компанія вирішила одразу не відпускати нас із Франції, а показати ще одну свою машину. Ви всі її добре знаєте, але як справжня модниця, перед Новим роком вона вирішила трохи змінити свій стиль. Соули досі популярне, але ми прагнемо, щоб наші машини були конкурентоздатними. Ми подумали, що ми можемо покращити. Водії хочуть відрізнятися, тому ми змінили екстер'єр. Трохи змінили обличчя машини, додали світлодіодні ліхтарі. Ми хотіли, щоб всередині автомобіль був трохи вище класом, тому застосували нові технології та м'які матеріали. Клієнти говорили нам, що бензиновий мотор не досить потужний, і ми додали функцію прямого впорскування пального. Думаю, всі бажання покупців Soul ми задовольнили. Відтепер потужність оновленого Соула з дизельним мотором становитиме 128 кінських сил, а бензинова версія матиме 140 конячок. Відтак автомобільчик розганяється до 185 км на годину. І попри зрозуміле побоювання, непогано тримається асфальту на крутих гірських серпантинах. А всередині він став ще веселішим. Яскраве оформлення салону, центральна консоль у стилі модного гаджету. Загалом все, аби екіпаж був у гарному настрої. Чим більше автомобілів Soul буде на українських дорогах, тим ярче і веселіше буде дорожний поток смотреться, тому що машинка має дуже яркий дизайн,
после рестайлинга она стала еще более агрессивной, еще более эпатажной даже, может быть, в чем-то. Родина автомобілів Kia невпинно змагається з європейськими та японськими конкурентами. Та чому б ні? Сучасні економічні та екологічні мотори, привабливий дизайн від іменитого розробника Пітера Шрайера. І давайте будемо відвертими. Ціна нижча, значно нижча, ніж у конкурентів. Але вибір, мої дорогі глядачі, завжди за вами. Я вам бажаю гарного передноворічного настрою. Побачимось!